Ну що тихо розказуй. Щось було? Та що ти мій друг, що ти граєш коня? Кажи. Ну я ж не можу сказати тобі. Та ж ти її по кафешкам водив. Ти скільки ти щось 100 баксів на неї потратив? Щось я тебе взагалі не можу. Дивіть, ну як? Ну я ж не можу сказати тобі. То ж ти хороший друг. То що ти? Ну якщо ти зараз не відстанеш, то може щось буде. А нічого, що я тут? Може скажеш щось йому? Ну він мій кращий друг.